Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Я займаюся виготовленням електрошитів на замовлення. І в мене замовляють електрошити зі всієї України. Для квартир, для приватних будинків. Якщо ви хочете замовити електрошит, будь ласка, заповніть опитувальну форму, яка є за посиланням під цим відео. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити генераторам напруги. Тому що часто ви замовляєте електрощити з функцією підключення до електрощита генератору. Я проєктую електрощити, до яких можна підключити генератори, як з автозапуском, так і з ручним запуском. В цьому відео піде мова про генератор з ручним запуском. У мене в офісі є такий генератор. Цей генератор я продаю з електрощитом, як супутній товар. Це генератор хороший. Я хочу сказати, що я не займаюся рекламою чихось товарів. Просто я люблю показувати ті речі, в якості котрих я переконався особисто на своїй практиці. З генераторами подібного бренду я працюю з 2017 році і жодних нарікань немає. Це німецька компанія Koenen & Sonnen. В Україні вона представлена офіційним представником в Києві, і я співпрацюю з цим офіційним представником без посередників. Дані генератори дуже популярні в Україні і представлені в асортименті як генераторів з ручним запуском, так і з автозапуском, так і з електрозапуском. Хочу декілька слів сказати саме про цей генератор. Він жовтого кольору. Це версія Basic, тобто всі базові функції збереглися при, скажімо так, бюджетній вартості. Тобто якість повністю зберігається, але якийсь функціонал обмежено. Наприклад, в цьому генераторі вольтметр стрілочного типу, не цифровий. Наприклад, що ще? Тут ручний запуск, треба за шнурочок такий дьорнути. Я по-простому, як то кажуть, висказую, да, щоб мене було більш-менш зрозуміло. Та генератор заводиться та працює. Дана лінійка має собі також і інверторні генератори, там другі типи генераторів з правильною синусоїдою, яка потрібна для живлення чутливого обладнання. Цей генератор потрібно його застосовувати у будинку. Тобто це не промислового типу генератор, це для домашнього використання. Та він може вам бути у допомозі, коли у вас відключили світло, ви його вмикаєте, тобто заводите, і все, він у нас працює. Єдине, що ті бажано поставити перемикач мережа-генератор. Я проєктую його в своїх електрощитах. Та ви перемикаєте цей перемикач, заводите генератор, і у вас також є світло. І також, як пише виробник в своїх інструкціях, в своїй інструкції на даний генератор та на подібні моделі з даної лінійки Basic, потрібно вимкнути все навантаження, потім включити генератор, завести його, він декілька хвилин хай попрацює, і потім ви поступово вмикаєте навантаження, щоб його, як то кажуть, не перевантажувати. Що ще сказати можу? Даний тип, той, що в мене зараз, він розрахований на максимальну потужність 2,8 кВт, номінальна потужність 2,5 кВт. Об'єм паливного баку 15 літрів. Він видає 220 вольт. А якщо, вірніше, 230 вольт по європейським стандартам. Компанія Koenen & Sonnen, вона не постачає генератори на російський ринок. В них навіть в інструкції є різні мови, в
тому числі українська, але російської мови там немає. І на сайті офіційному Kyonen Zone в Німеччині навіть є наш прапор. Це значить, що компанія Kyonen Zone разом з Україною за перемогу. В цьому генераторі є розетки дві на 220 вольт. Кожна розетка розрахована на 3,5 кВт, але як ви розумієте, цей генератор може видати максимум 2,8 кВт. Але є дві розетки, ви можете користуватися як однією, так і двома розетками. До цього генератору можна підводити максимум один кабель перетином 2,5 мм квадратний. І його також потрібно заземлювати. Для цього є окрема клема заземлення. Це якісна техніка, я використовував на практиці, на об'єктах, і тому можу його рекомендувати сміливо. Тому, якщо вам сподобалась ця модель, ви можете також почитати інформацію на офіційному сайті виробника, подивитися YouTube, там є відео про ці генератори. Та якщо вам сподобалось, ви можете замовити в мене навіть цей генератор. В мене можете придбати цей генератор. Ціни такі самі, не вищі, ніж офіційні ціни. Звертайтеся до мене, та ми з вами проговоримо про цей генератор. Я вам можу підібрати під ваш конкретний запит, під ваш електрощит і так далі. Це не основна моя діяльність, це я, як то кажуть, підбираю супутні товари разом з електрощитом, щоб вам було легше далі, щоб ви менше думали. Також я можу вам допомогти зі стабілізаторами напруги, зарядними станціями для електромобіля та генератори. Ось цей, ось такий от базовий комплекс супутніх товарів до мого основного продукту, це електрощити. Друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал, замовляйте електрощити, та все буде Україна. До побачення.